Що тут? Тут же можна і пробивати. По воротах саме так воно і є. Чудовий удар, але Ісаксон. Ви відмітите цей удар по воротах. Подивіться. Чудовий. Чудовий постріл. Але Ісаксон. Ісаксон надійно. Надійно та впевнено. Що моменти Ісаксон діє дуже впевнено. Чергова атака українців. Удар в поворотах. Ну що ж. Просто чудово. Швидко. Ну, тут же буде дуже-дуже небезпечно. Ми побачимо зараз. Удар по воротах. Ні, не точно. Давайте дивитися. А хто розпочав атаку? Подивіться. Хенрік Ларсен грає на партнера. І тут же одразу можна віддавати націлену передачу. І, на щастя, це у цьому. Кравченко. Удар по воротах. І ще один шанс. Кучер. Кучер мав. Давайте уважно простежимо та проаналізуємо цей момент. Чудовий шанс, так. Але врятував. Ларсен. Ібрагімович, як красиво Ібрагімович зіграв на Хенріка Ларсена, але атака сьогодні продовжується, удар по воротах, і сподіваються, вболівальники пробиває по воротах Сергій Назаренко, ось повтор. Так, так, гомористська зустріч, яку насправді дивитися дуже цікаво. Наприклад, зараз Ібрагімович, як красиво зіграв. Удар по воротах Златан Ібрагімович, який сейв від п'ятого, так, такі, що така реакція. Болівальники, давайте подивимось. Так, Ібрагімович. Ібрагімович все бачив. Він побачив, що заміщувався в інший кут. Ібрагімович це цілком зрозуміло, тому що дійсно чудово. Зіграв п'ятого, тут ще один небезпечний епізод. Хенрік Ларсен. Хто б це ще міг бути? Левченко. Передача на Гуменюка, той може зіграти на Селізнього, пробивав сам Володимир Гуменюк, і це було дуже... Володимир Гуменюк зіграв на техніку, вирішив не віддавати м'яч на Селізнього, в принципі, це вірне рішення. Технічний удар не на силу пробивав, а саме на техніку намагався закрити. Ну і зараз Свенсон з м'ячем, удар, і на місці Андрій П'ятов. Що довірить йому місце Ларс Лагербек, знову він загубився. Наші через правий фланг атакують. Селезньов, треба бити, удар! Чельстрем. Розрахунку на Ларсона, м'яч у Вільгельмсона. Довго-довго приборкував м'яч шведський. Назаренко. Назаренко буде бити, удар! Гол! Гол! Є! Ну ось так, я думаю, що ми заслужили цей м'яч. Сергій Назаренко. Ось Назаренко змістився трохи у центр і... Незрозуміло, чому Шапан не упіймав цей м'яч, насправді смішний голкіпер. Удар вийшов класний, звичайно. Але подивіться, Шабан замість того, щоб піти на м'яч, ми ведемо у рахунку. Селезньов, удар здалеку! Атакуємо Шабана! Дивіться ще раз цей удар. І ви знаєте, біля штанги трохи часу, остання хвилина і можна провести атаку. Гладкий! Шевчук, удар! Ай, непогано пробив Шевчук і... У відбірному циклі до чемпіонату світу. Кравченко, удар! І Шабан ловить цей м'яч. Трішечки в бік, можливо, був би другий гол. Гру закінчено. Ну що ж, пані та панове, я вас вітаю!